Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Ремонтують з новим асфальтом. Зберегти минуле. Етнофестиваль у Тячеві. Благодійний марафон. Спортивний захід. За минулу добу збройні формування Російської Федерації 34 рази порушили режим припинення вогню в зоні проведення ООС. З них 8 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем калібру 152 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм. Противник відкривав вогонь по наших захисниках з гранатометів різних систем, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. До 5 років позбавлення волі загрожує власниці польського підприємства, яка вивезла знепритомнілого під час роботи українця до лісу і там залишила помирати. 36-річний чоловік працював на підприємстві виробництва трун неподалік міста Новий Томишель. Тіло чоловіка знайшли у Великопольському воєводстві. Поліцейські з'ясували, що у спекотний день чоловіку стало зле на роботі, він знепритомнів. Коли інші працівники повідомили власниці, вона заборонила викликати карету швидкої допомоги і наказала усім іти додому. Згодом виявилося, що непритомний чоловік зник з терену закладу. Померлий Василь Чорний не хворів, раніше не втрачав свідомості, у нього не було епілепсії, каже його дружина Наталія. В Україні троє його неповнолітніх дітей залишилося без батька. В Ужгороді на вихідних знову мінували, цього разу маршрутки та вокзали. Пасажирів висаджували з автобусів. Деякі водії на кінцевих зупинках проводили огляд своїх транспортних засобів. На щастя, вибухівку не знайшли. Спочатку червня в Україні було понад сотні випадків неправдивих повідомлень про замінування. Про це повідомив заступник міністра інформаційної політики України Дмитро Золотухін. Мінування по всій Україні продовжується. Спочатку цього місяця вже було більш ніж 100 випадків, які не справдилися, написав Золотухін. Він також заявив, що є усі підстави говорити, що відбувається систематична діяльність по дестабілізації ситуації в Україні. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у нашому випуску. Став відомий список партії «Українська стратегія Гройсмана», яка йде на вибори. В ньому відразу 6 закарпатців. На позачергові парламентські вибори ЦВК зареєструвала 63 кандидати в народні депутати виборчого списку політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». 16-м номером у списку на вибори йде Мирослав Білецький, депутат Закарпатської обласної ради. Молодий мукачівець, батько двох дітей Едгар Токар йде в народні депутати від 69-го округу. На всеукраїнському рівні прагне доносити проблеми області, зокрема Мукачева, до влади. Каже, хоче відновити в рідному містечку аеропорт. Та додає, що людям добре жити заважає стара корумпована влада. А основні проблеми – це дороги та трудова міграція закарпатців. Я особисто хочу, щоб наші діти, наші люди з Закарпаття не виїжджали, а жили тут. І їм сприяла влада. Закарпатська область веде перемовини з представниками авіакомпанії SkyUp. Компанія – національний український авіаперевізник «Лоукос», який розпочав свої польоти 21 травня 2018 року. Керівники національного «Лоукосу» зацікавилися партнерством з аеропортом Ужгород. Перемовини тривають. Окрім того, область отримала ще й низку пропозицій для співпраці. Зокрема, міжнародна компанія зі Словаччини попросила аеропорт в оренду. Зараз ми розглядаємо пропозицію міжнародної компанії управляючої передати аеропорт взагалі в концесію, і вони беруть на себе зобов'язання відкрити мережу перельотів до Мюнхена, до Будапешта, до Праги і забезпечити щоденний переліт до Києва. Але паралельно проводимо переговори, поки що налагоджуємо повітряне сполучення в межах того, що ми почали. Ви знаєте, що сьогодні вже повний літак, 28 пасажирів відлетіли до Києва. У Перечині зіткнулися два автомобілі. За свідченням очевидців, зіткнулися «Мерседес» та «Шкода Фабія». Водія та пасажирів «Мерседесу» мешканців Турії Ремети з травмами різного ступеня важкості доправили до Перечинської ЦРЛ. За попередньою інформацією правоохоронців, водій автомобіля «Шкода Фабія» перебував в стані алкогольного сп'яніння. На пості в Нижніх Воротах затримали трьох нелегалів, що прямували до Бергова.
У машині, окрім водія, перебувало троє іноземців віком 17, 20 та 24 роки. Документів, які б освідчували їхню особу чи надавали право на перебування на території України, у них не було. Зі слів водія, 40-річного мешканця Львівської області, іноземці їхали зі Львова до міста Берегово Закарпатської області. Усіх іноземців та водія доставили до Воловецького відділення поліції. Правоохоронці з'ясовують причини, обставини та підстави їхнього перебування на території Закарпаття. На Іршавщині тривають роботи з відновлення дорожнього полотна. Довгоочікуваний капітальний ремонт дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин йде повним ходом. Використовують сучасну техніку та технології, тому й дають гарантії не менше 10 років. Скільки вже вдалося відновити дорожнього полотна, розкаже Ірина Ковальчук. Ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Біберка-Львів у розпалі. Наразі дорожники працюють у межах Закарпатської області на Іршавщині. Уже нове дорожнє полотно устелили, починаючи від сільця через Кам'янське, Дунковицю. І наразі важка техніка розмістилася на узбіччі траси біля села Горбок. Через те, що підрядники ремонтують дорожні смуги по черзі, рух автошляхом ускладнений. На дорозі постійно затори. Стоїмо, щоб люди не попали в аварії. Спочатку пропускаємо одну колону, потім другу. Останні машини, кажемо, там регулювальник пропускає другу машину. Вітя, коротше, остання машина буде «Шкода», «Сіра», «Октавія». Прийняв. Водії чемно стоять у заторах. Незважаючи на спеку, не скаржаться. Радіють, що нарешті дорогою можна буде комфортно їздити. Чому? Чого тут злі? Дорогу ж роблять. Хоч раз у житті. Буде відко з часом. Чи добре, чи ні. Надіємося, що 2-3 роки побуде. То так було, як на возі. Як? Да, суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже, дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Використовують сучасну техніку та технології. Ми вкладаємо бетонний шар основи з компонентами в'яжучих матеріалів. Цемент, емульсія. Що давно використовується в Україні і в державах Євросоюзу. Спочатку йде бетон, все вірно. Але у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипають цемент з емульсією. Вони смелюють теж определенний слой старого шару асфальту. І ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах, такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. Варто додати, подбали підрядники про систему водовідведення. Паралельно з важкою технікою екскаватор вздовж дороги прокопує стічні канави. Верхній шар старого дорожнього полотна зняли аж до села Березинка Мукачівського району. Найближчим часом планують закінчити цю ділянку автошляху. $1000 за серію крадіжок закарпатці спробували підкупити поліцейських Івано-Франківщини. Мукачівців підозрюють у вчиненні низки крадіжок, поєднаних з проникненням у житло на території Прикарпаття. Як зазначає поліція Івано-Франківщини, двох хлопців 22 та 23 років затримали правоохоронці міста Калуш Івано-Франківської області. Проти жителів Мукачівського району розпочали кримінальне провадження за фактом низки крадіжок, поєднаних з проникненням у житло. Однак хлопці спробували відкупитися та запропонували полісменам хабар у розмірі $1000 США. Правоохоронці про пропозицію затриманих повідомили до управління департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. А от на Ужгородщині п'яний водій ВАЗу намагався відкупитися від поліції за 500 гривень. Працівники сектору реагування патрульної поліції Ужгородського районного відділення виявили водія автомобіля марки ВАЗ-2106 з явними ознаками сп'яніння. Драгер показав у 35-річного кермувальника, місцевого жителя, 0,98 проміли алкоголю у крові. За непритягнення його до відповідальності чоловік запропонував поліцейським 500 гривень хабара. За вказаним фактом поліції розпочали слідство. У Мукачеві зловмисник пограбував торговий павільйон. Як розповіли у поліції Закарпаття, невідомий з каси торговельного кіоску украв близько 1300 гривень та втік.
Правоохоронців повідомив працівник кіоску. Слідчо-оперативна група Мукачівського відділку за описом менш ніж за годину затримала ймовірного грабіжника. У 31-річного чоловіка полісмени вилучили вкрадені гроші. Інкримінована чоловіку стаття передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Закарпатські рятувальники транспортували з полонини туристку, що отримала сильне отруєння. До служби ДСНС надійшла інформація, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Петрос погіршилось самопочуття туристки з Києва. О 17-й вечора рятувальники знайшли дівчину і надали їй долікарську допомогу. Її стан здоров'я був задовільний, тож від госпіталізації вона відмовилась. В Ужгороді відбувся турнір з футболу. Охочих позмагатися виявилось чимало, тож окрім дорослих футболістів, у турнірі взяли участь ще й 6 дитячих команд. Організатором змагань виступила Римо-католицька церква. До початку турніру з футболу залишилося зовсім мало часу, але ці маленькі футболісти продовжують сумлінно тренуватися. Вони підтримують один одного і цілком впевнені – переможуть. Пацани, ми розраховували на перемогу? Так. Я кожну минуту займаюся. Маленькі спортсмени з Мукачева – одна із 6 дитячих команд, які боротимуться за перемогу. Мені подобається футбол тим, що в ньому всі можуть прийняти участь, і там є справедливі правила. Ну, ми всі хотіли, ми один раз зібралися пограти в футбол всі разом. І потім нам предложили піти в Ужгород пограти, і ми согласились. Ну, тільки треба мати ціль, і ти неї доб'єшся, якщо ти її маєш. Стати професіональним футболістом. Ми розраховуємо на перше місце, якщо вийде, звісно, то і приз буде золотий м'яч. На змагання до Ужгорода з'їхалися команди з усього Закарпаття. Вони намагаються впоратися з хвилюванням, налаштовані рішуче. Чому виграти турнір і все? За словами отця Євгена Фізера, цей турнір вже став традицією. І вчергово організовують, щоб гравці могли навчитися підтримувати один одного, та щоб просто весело провели час разом. Його заснував один священик із Сваляви, який тоді служив у Сваляві, отець Андрій Ващук, зараз служить в Білорусі. І це вже 6-й турнір поспіль. Кожного року в нас стає більше. Перед турніром учасники змагання взяли участь в урочистій месі, ну а переможці отримали кубки, грошовий приз, а також спортивну атрибутику. «500 кілометрів задля благодійності. На Варецькому перевалі стартував особливий забіг. Мета марафону – привернути увагу до важливості здавання крові. Після сотні кілометрів їх зустрічали у дитячому будинку в Ратівцях Ужгородського району. Як все було, бачила Тетяна Сінько. Більше 100 кілометрів подолали бігуни Угорщини та України, а ще близько 400 попереду – до Будапешта. Біжать, щоб привернути увагу до важливості здавати кров та до благодійності. Це вже третя така акція, але цього разу спортсмени стартували не в Угорщині, а з Варецького перевалу. Дійсно, сторонні може здатися величезною ця відстань 500 кілометрів, але ми говоримо про підготовлених спортсменів, тобто це ультрабігуни, які професійно займаються бігом, вони бігають невеликі дистанції, перемагають у таких забігах, тому для них ця відстань є абсолютно прийнятною. До цієї акції може долучитися будь-хто з бажаючих на будь-яку ділянку, наприклад, на кілометр або на кілька сотень метрів. До того ж, ми дотримуємось темпу найповільнішого учасника. Перший день ми бігли 19 годин лісовими стежками. Єдиною перешкодою на нашому шляху був борщівник. Він завдає великих пошкоджень, якщо ми неуважні. Витратили трохи часу, щоб його оминати. Зустрічають спортсменів у дитячому будинку в Ратівцях. Саме тут розташований центр медико-соціальної реабілітації, куди планують передати допомогу. Звичайно, по-перше, діти, котрі тут є, мають мати належні умови проживання, щоб в людських умовах могли виростати та навчатися, пізніше могли стати дорослими та створити власні сім'ї. Я вже кілька разів бував у дитячих будинках, мені відомо, з яких тяжких умов сюди діти потрапляють. Нам, напевно, дуже важко порозуміти, де вони були і які переживання мали в попередніх сім'ях, але ми бачимо, що тут, завдяки люблячим родинам, вони отримують належне виховання і стають повноцінними членами суспільства. У реабілітаційному центрі вже пролікували 70 маленьких пацієнтів з усієї області. Діточок, що до нас звертаються, це вади розвитку рухового апарату, тобто це діти, котрі мають такі тяжкі захворювання, як дитячий церебральний параліч, наслідки запальних, вроджені вади, у нас і логопед, і психолог, і фізичні реабілітологи.
Заклад побудований за кошти Угорщини. Щоб його утримувати, угорський уряд щороку виділяє фінансування. Я не хотів би називати конкретні суми. Це 100 мільйонів, 200 мільйонів форентів, тому це не важливо. Тут важлива духовність, мета, для чого це робиться. І дуже важливо, що тут працюють волонтери з Нідерландів. Багато допомагають фізичні особи, підприємці з Угорщини. Восени ми також плануємо передати сюди медичне обладнання з Баварії, але не тільки для Закарпаття, можливо, і для інших областей України. Водночас саме цього ж дня тут освячують капличку. Це вже давно наша мрія, щоб було таке місце, то коли хоче, або сам, або з сім'єю, або разом зайти, з Богом поговорити. Сьогодні у нас 4 сім'ї і 32 дітей. Щорічний благодійний забіг проводять під патронатом дружини президента Угорщини Аніти Герцех. Торік у цьому забігу вона брала участь разом із першою леді України Мариною Порошенко. Пісні, танці, майстер-класи. У Тячеві вперше пройшов етнофестиваль «Тячі-фест-2019». Участь у ньому взяли народні колективи міст-побратимів Тячева. Також гості свята могли побачити старовинні речі, якими користувались наші пращури, скуштувати традиційні страви як місцевої кухні, так і з інших країн. Більше про атмосферу свята в нашому наступному сюжеті. Сьогодні ці предмети побуту, якими користувалася ще в 16-17 столітті, можна побачити хіба що в музеях. Один з таких створив в селі Калини Юрій Куцин. Сьогодні частину експонатів привіз на етнофестиваль до Тячева. По столи жіночі, це чоловічі, це коли йшли в гори, тут ще такі прикладали підкову, щоб не ховсько. Це жіночі на свято, а це жіночі на роботу. Ну, це гілета доїли, щас доять вівці, це коновчина, прокисало свіже молоко, а це коновчина спеціально робили чоловіки, які ходили на заробітки, в ліс працювати і брали у рюкзак, у вацок на неділю молоко. У нинішнього покоління більшість експонатів викликають або подив, або ж посмішку, каже пан Юрій, та колись вони були частиною життя наших пращурів. Вашому оператору догана. Значить, джинси носити не можна. Це вуйош, який наші діди виробляли, це рано надівав, йшов на роботу, цілий день падав дощ, увечері знімав, сорочка суха. Це бесаги. Сюди жінка клала дитину, а в задну продукти і в гори 10 кілометрів чоловікам носили їсти. Не лише побачити, як жили люди в давні часи, а й почути народні пісні, посмакувати традиційними стравами як місцевої кухні, так і інших країн. На фестиваль до Тячева з'їхались гості звідусіль. У нас вперше в нашому місті проводиться такий великий етнофестиваль «Тячівфест», в якому приймають участь біля 35 колективів з різних країн держави, з 6 країн держави, який об'єднує людей, які люблять свою культуру, культуру своїх пращурів. І я дуже радий, що ми були учасниками міжнародного гранду, ми його виграли. І два благодійні фонди – фонд міста розвитку Тячева і фонд з угорської сторони, благодійний фонд Габора – організували це прекрасне дійство. Люди у захваті. Кажуть, атмосфера тут дійсно особлива, а такі свята зближують. Люди усі дружні, всі, як кажуть, от як одна сім'я, вони ні одного приймають, радіють, що дуже прекрасно, дуже фестиваль. Це перший раз, я чула там перший раз, він буде продовжуватися і в майбутньому. Участь у святі взяли і представники міст-побратимів з Угорщини, Румунії, Словаччини, Чехії та Польщі. Тут збираються всі фольклори. Це народи нам відомі, Угорщина, Чехія. Ці всі народи ми багато знаємо. Ми граничим з ними, знаємо їх культуру, знаємо свою культуру. І воно передається одна з другою. Я рахую, що це потрібно робити. Як гості свята, так і представники місцевої влади сподіваються, цей фестиваль стане традиційним, адже він дає можливість не забувати своє минуле, зберегти ті духовні цінності давнини та свою культурну спадщину. В Ужгороді стартував чемпіонат України з більярду. До Закарпаття на турнір з'їхались 30 команд з 12 регіонів. Наймолодшому учаснику з Кривого Рога всього 10. Як грають справжні професіонали, розкажуть мої колеги.
Під час кожної гри вона спокійна і розважлива. За плечима кілька десятків турнірів та близько 8 років досвіду. Віра Маденко каже, що між роботою та навчанням завжди знаходить час для більярду. Проте кандидатка в майстри спорту зізнається, більярд для неї – це радше хобі. Надо пару лет прям усердно потренироваться, потом уже не сложно. В любом спорте очень много играет роль тренер. Какой тренер, так вот, такое будет и желание. Если тренер хороший, то, конечно, интересно заниматься, развиваться. А це Михайлик, йому всього 10, але він дуже добре знає, як вправлятися з києм та показувати майстерність уже в такому молодому віці. Він на цьогорічному чемпіонаті України з більярду наймолодший претендент на перемогу. Цікаво, тяжко. Всього в турнірі беруть участь 30 команд з 12 регіонів України. За останні два роки наші спортсмени дуже суттєво підняли рівень гри. Це показується нашими виступами на теренах України, на чемпіонатах України, на кубках, на різних комерційних турнірах. Багато у нас спортсменів вже можна їх віднести до професіоналів, багато аматорів, багато нових появилося, молодих гравців, дітей багато ходять на тренування. Рада всіх вас тут бачити. Деякі приїжджають вже не перший раз, вже вам дуже вдячна. Сподіваюсь, ви і надалі будете до нас приїжджати. Я дуже любив цю гру, приємно вас всіх бачити. Бажаю всім перемог, бажаю гарної гри. Вітаємо вас у нас на Ужгородщині. За перемогу бореться і майстер спорту Андрій Кляс. У гра з дитинства, тепер більярд – його професія. Представляє Україну на міжнародній арені. Секрет успіху простий – це тренування. Я в обществе всегда сильным находился, тянулся за сильными игроками, поэтому у меня тренер хороший, Вова Перкун, с детства с ним дружу, но тренироваться начал не так давно, поэтому есть всегда куда расти. Мне нравится стратегическое мышление, то, что здесь надо очень много думать, комбинации много строить, думать наперед всегда. Закриття чемпіонату відбудеться вже в вівторок, цього ж дня оберуть і кращу чоловічу команду. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Суд іде, резонансна справа, довгоочікуваний ремонт, відновлення автошляху. Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.